Грайлива, розумна та кумедна. Так про свою підопічну говорить кінолог Євген Хмелінський. Зараз Мері 1,5 роки. До Миколаєва її привезли з Київського кінологічного центру, коли собаці було 3 місяці. Євген говорить, одразу зрозумів, що це його собака. Так, дуже була, саме була маленька, грайлива, спокійна, кумедна. З 3 місяців я її почав робити соціалізацію. Привчання до ошейника, повідка, виводив в город, щоб не боялася автотранспорту, людей, парки, трамваї. Євген Хмелінський розповідає, робота з собакою непроста. Треба мати витримку і бути терплячим. Треба любити в першу чергу собак, розуміти їх і дуже треба багато терпіння. Повторити команду можна 3000 разів, щоб собака її виконувала. Крім Мері, Євген тренує ще 2 собак. Вівчарка Мері – розшукова собака. Коли скоюється крадіжка в місті, так? От, предполагаємий преступник залишив там річ або наслідив. Тобто приїжджаємо ми і пробуємо, собачка занюхує з того місця, де він приблизно був, щоб вона показала напрямок, де він, або де він може знаходитися. Поки Мері на місці скоєння злочину не була. Євген планує брати собаку з собою через 2-3 місяці. Зараз тривають тренування, в середньому по 2 години на день. Правильно річ вибрала, за це собачка пощиряється своєю любимою іграшкою. Відкритий чемпіонат Національної поліції України з багатоборства поліцейських собак, кінологів, що відбувся в Житомирі, перший чемпіонат, в якому вівчарка брала участь. Зараз серед нагород Мері 3 диплома – за перемогу у номінації на кращу вибірку асистента, за успішне виконання комплексу вправ, диплом наймолодшого учасника чемпіонату та кубок. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.